Вітаю! Прошу вас допомогти у розшуку ось цього маленького хлопчика Ярослава. Я дійсно дуже сподіваюся на вашу уважність і небайдужість. Тож, будь ласка, вдивіться в обличчя хлопчика. Можливо, саме ви упізнаєте Ярослава або вам уже відома, бодай, якась інформація про нього. У такому разі не зволікайте і одразу ж зв'яжіться із нами. Зробити це можна дуже просто. Треба подзвонити на короткий, безкоштовний з усіх мобільних операторів номер 116-00. Або ж написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Я хочу наголосити, що для пошуку буде важлива будь-яка, навіть найменша інформація. А наразі нам, на жаль, відомо про хлопчика не дуже багато. Знаємо його повне ім'я – Ситник Ярослав Миколаєвич. І точну дату народження – 22 жовтня 2019 року. Історія Ярославчика дуже непроста. Він опинився у суцільному пеклі війни. За попередніми даними, хлопчик саме перебував з батьками у Маріуполі, коли там точилися сильні бойові дії. А у травні вони вирішили евакуюватися з міста, і саме у цей момент, на жаль, зв'язок із родиною обірвався. Що сталося з Ярославом, де він зараз перебуває, невідомо. Ми дуже сподіваємося, що Ярославу та його батькам тоді таки вдалося вибратися з епіцентру бойових дій і виїхати з Маріуполя, але наразі встановити їхнє місце знаходження, на жаль, не вдається. А тому у цій історії пошуку я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Будь ласка, вдивіться у фотографію Ярослава Ситника. Можливо, ви упізнали хлопчика, можливо, десь його бачили. Або ж, якщо ви знаєте, бодай щось про нього чи його батьків, я прошу вас, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей. Ясна річ, не виключено, що дитина з батьками і досі може перебувати на тимчасово окупованій території. А, наприклад, у тому ж таки Маріуполі українське телебачення не транслюють. Але ж працює інтернет, і у мене є надія, що там це відео побачать принаймні у Ютубі. І тому, якщо ви маєте інформацію про Ярослава, подзвоніть нам за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116-00. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Я щиро вірю, що Ярослав Ситник з Маріуполя знайдеться. Навіть попри те, що звістки про нього немає уже довгий час. І надію все ж на щасливий фінал у мене вселяє чимало схожих історій, коли, здавалося б, уже майже не залишалося шансів знайти дитину, але зрештою за 3-5 місяців чи навіть рік таки вдавалося отримати важливу інформацію про зниклу дитину і зрештою її розшукати. Тож, не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Ярослава Ситника. У свої 3 рочки Ярославчику довелося пережити справжній жах. Адже зайвий раз не варто нагадувати, яке пекло відбувалося у Маріуполі навесні 2022 року і як у цій ситуації вимушені були виживати та рятуватися цивільні, зокрема, маленькі дітки. Не виключено, що пережите цими хлопчиками та дівчатками не пройде для них безслідно, і їм може знадобитися психологічна допомога. І таких випадків в Україні зараз через війну, на жаль, дуже багато. Тож у Міжнародному дитячому фонді ЮНІСЕФ батькам дітей, які отримали психологічну травму через війну, радять наступне. Не уникайте розмов з дитиною про її переживання. Говоріть дитині, що ви обов'язково подбаєте про її безпеку, а з молодшими дітьми можна розігрувати казки про те, як головний герой пережив складні часи і що чекає на нього у майбутньому. Якщо є така можливість, звичайно, обов'язково зверніться по допомогу до психолога. Також я прошу вас, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Тут є фото та інформація про дітей, які перебувають у розшуку. Лише кілька хвилин вашого часу і, можливо, саме ви зможете допомогти розшукати зниклу дитину і, головне, врятувати її від небезпеки. Знову ж таки, будь-яку інформацію повідомляйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей 116-00.